Війна змінила життя кожної із нас і пробудила ті якості, які дивують. У спокійних і стриманих чоловіків жагу до боротьби, витривалість і мужність. У тендітних і ніжних жінок – силу, витримку та стійкість. То сьогодні люди у нашій країні демонструють поєднання героїзму та вдячності. Леся щира, доброзичлива та відкрита. З перших днів повномасштабної війни вона зрозуміла, що буде допомагати усім, що в її силах. Людей, які входять до команди незламних, представниця якої і є Леся, вона називає активістами. Спочатку я хочу сказати, ми не є волонтерами, ми просто є активісти. Група людей, які не можуть сидіти спокійно, щоб нічого там не робити, не придумати. Леся пригадує початок їхньої діяльності. Як кожен намагався зробити свій внесок у цю благородну справу? Як змінювалася діяльність команди і пристосування до поставлених завдань? Все почалося з початку війни. Якось ми розуміли, що ми мусимо підтримати наших військових. Склотилися. Почали всі мешканці зносити продукти харчування, одежу теплу, засоби гігієни. Це все почалося зносити з Набалахівської школи. Цим всім осередком були педагоги спочатку. Вони все організовували, вони брали в руки, потім треба було плели сітки. Тоді пішло замовлення на пошиття медичних сумок від гарністової Алли Павлівни. Звісно, дівчата одразу ж почали шити сумки, щоб допомогти це все підтримати. А потім долучилися до школи всі небайдужі, це з нашого селища, з Олександрівки, Стародуба. Всі, хто хотів підтримати, допомогти, допомагали. Щоденна метушня, розуміння того, що є офіційна робота і нестримне бажання всю себе віддати допомозі захисникам, змушує постійно бути в фізичній та психологічній напрузі. З чого починається? Так, дзвінки, розмови, звіти, що там цей, що там то. І ще плюс кожен має свою роботу, на яку офіційно, яку мусить виконувати так само всі функції. І ранки точно наші починаються не з кави. Хтось там несе щось, в нас в магазинах кошики стоять для ЗСУ, то телефонують, що потрібно, що привезти, що купити, що вложити. Так кожен день. І ви сказали про поєднання волонтерської роботи, активістської і своєї офіційної роботи. Наскільки вам вдається поєднувати? Сутки мають 25 годин. Встигає. Щоб допомагати, потрібно бути у постійному пошуку зв'язків і мати тих людей, на яких можна повністю покластися. Співпраця допомагає швидше задовольнити потреби захисників і дає можливість перейняти досвід. Можу сказати єдине, що зв'язки, мабуть, самі нас знаходять. По принципу сарафанного радіо, що вони працюють, значить їм потрібно допомогти. Дуже багато людей відгукуються, вдячна їм безмежно. В мене, звісно, крім родини і друзів, є дві таких людини, що я навіть серед ночі можу зателефонувати, і вони ніколи мені не відмовляють. Це Поврознюк Олександр Григорович і Швець Наталя Володимирівна, наша староста. Ще дуже вдячна команді з Олександрії, я цілий час з ними співпрацюю, я вдячна їм. Команда «Об'єднані добром» Людмила Буякова, Таня Шкіль і Ксенія Агафонова-Цірик. Дівчата також, яку допомогу ми випросимо, вони діляться, так само я ділюся з ними. Велика вдячність їм. Ще кожного разу при загрузці нам допомагають наші підприємці. Це Форштей Олена, Відмідів Владислав, Мерва Геннадій і Яротник Віктор. Вони дуже нам також допомагають, коли військових потрібно завантажити. Кожного разу багато звернень, і ми стараємося їх виконувати. Чим більше тих звернень, тим активніше нам приходиться працювати. Як ви обираєте, кому допомагати? Ми не обираємо. Нас буває на тиждень 3-4 відправки.
вони самі собою якось знаходяться. Нема часу обирати, всі військові наші, всі захисники наші. Комусь хтось просить зробити буржуйку, хтось просить супів сухих. Ми не можемо обирати. Леся захоплюється добродушністю людей, їхньою співчутливістю та безмежно дякує всім, хто допомагає. Адже кожна, навіть на перший погляд, незначна допомога є дуже потрібною. Наша команда, в першу чергу, це не тільки жителі нашого села. Нам допомагають із Вінниці, із Києва, із Тернополя, з Почаєва, з Польщі. Нам дуже багато допомагають, нам довіряють, бачать, що ми працюємо. Ми виставляємо всі фотозвіти, щоб люди бачили і долучалися. Бажання як можна більше допомагати, ставити перед собою цілі, які спершу здаються неможливими, але їхнє втілення надихає. Тому команда нескорених на сьогоднішній день прагне знайти ліки для наших захисників. Зараз ліки. Це важко і важливо. Ліки, спальні мішки, каремати, ноші. Бо хлопці в таких місцях, що дійсно для них це важливо. В бліндажах вони холодно, їм ліки, антибіотики, противірусні. Постійні звітування у соціальній мережі Facebook дають можливість познайомити людей із діяльністю команди, розуміти потреби та знати, куди звертатися, як тим, хто потребує допомоги, так і тим, хто має можливість її надати. Ми працюємо по принципу «добро робиться голосно, а крадуть тихо». І кожного разу ми показуємо, ми звітуємо. По цих дописах, мабуть, люди бачать, чим ми можемо допомогти. Щоб вони як звертаються до нас, щоб так чи інакше бачили, що в першу чергу в наших силах. А бувають такі моменти, що ми беремося за них, навіть в неочікуванні, що ми зможемо виконати. Бо ми вже навіть почали випрашувати і військовий одяг, і каремати, і ноші. Ну, дуже таких багато речей, що на початку війни ми навіть не уявляли, що ми зуміємо це зробити. Ми ціле літо, по принципу, працювали «Готуй сані» літом, а «Воза» зимою. Консервували з літа, запасалися консервацією, овочі сушили, фрукти. Це все цілий час працювали, щоб наші хлопці зимою не були голодні. Буржуйки робили, в'язали носки. І цілий час, не перестаючи, робимо наші фірмові сигарети з побажаннями палити орду окупанта. Це теж важливо, бо хлопці можуть не поїсти в таку хвилину, коли гаряче, а закурити вони мусять. А взагалі, так як ви виставляєте дописи у Facebook, чи хочуть люди, щоб їх фотографували, виставляли, чи бажають все ж таки бути прихованими помічниками такими? Справді не всі хочуть. І ми зараз виставляємо архівні фото, коли вони вже перегорять, бо зразу, як вони роблять, вони геть не хочуть цього, щоб про них афішірували. Емоційна підтримка є надзвичайно важливою складовою для наших захисників, адже вони ціною власного здоров'я, навіть життя, здобувають нам незалежність. Тому у своїй роботі команда незламних, звісно, приділяє увагу виготовленню оберегів, патріотичних стрічок і співпрацюють із ліцеєм, дітки з якого малюють листівки. У нас Бичліна Миколаївна робила обереги. І робить обереги, плете стрічку патріотичну з побажаннями. Але, на жаль, ті хлопці, що в самому пеклі, ми їм не передаємо стрічки. Бо з останніми подіями ми знаємо, наскільки для них може бути ця стрічка фатальною. Діти малюють, з Києва передають нам з ліцею, інваліди в малюночки. І вони тішаться, коли ми звітуємо, що наші військові отримують ті малюнки. Кожна зустріч із військовим, який повертається до рідного села, сповнена теплих емоцій і щирості. Зразу біжу обнімати. Вони мене пізнають всюди. Щойно навіть зустрілася з
Сашою Зайцем. Дуже була приємно здивована, рада. Я зразу ж вийшла з машини. Саша Заєць обнімаю, він зразу не зрозумів, хто. Ну потім, Зілка, перші слова так, що берем, що потрібно, коли їдеш. Леся з безмежною вдячністю і повагою звертається до захисників. Любим, молимося, чекаємо. Тримайтеся. Дякуємо вам.